В інтернеті з'явилося відео пограбування інформагенції Associated Press у Сімферополі. У приміщення увірвалися озброєні люди і поклали всіх працівників агентства на підлогу. Після цього почали виносити обладнання і вантажити його у мікроавтобус. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося. Грабувати журналістів допомагають козаки без масок. Раптом вони помічають, що їх знімають болгарські журналісти. І одразу кидаються до них. Оператора, погрожуючи пістолетом, вони одразу поклали на землю. Дівчина-репортер намагалася втекти, але її упіймали. Обох обікрали, забрали мобільні телефони, фотоапарат і камеру.